я би хотів перед тим, як ми розглянемо порядок денний, декілька спір сказати про ті події, які відбулися також міжсесійний період. Я бачу, тут є люди, громадяни наші. Власне, по одному з тих питань, по одному з своїх подій, яка відбулася нещодавно. Івано-Франківська обласна рада, як ви знаєте, прийняла рішення своє про припинення діяльності Долинського обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Теплий дім» Івано-Франківської обласної ради. Це питання не може нас не турбувати, і воно викликало певні резонанси суспільські, живе обговорення в соціальних мережах, живе обговорення в кабінетах, напевно, на кухнях і всюди. Дуже багато спекуляцій на цю тему, в тому числі політизація рішення. Я би хотів декілька слів сказати, де розвіяти ці всі спекуляції, напевно, нікому не потрібно. Ну, можливо, хіба комусь такі спекуляції роздобуває. Значить, яка позиція керівництва ради міського голови, вона була озвучена і на камері, і писав я про це, але хочу сказати зараз, що в будь-якому випадку, навіть ще перед рішенням сесії обласної ради, я заявляв, що ми однозначно за те, щоб заклад для дітей був в Долині, і він точно був. І ми обов'язково збережемо його для дітей, для діточок з особливими потребами. І ніхто ніколи, ну, принаймні, поки я тут, жодного квадратного метру чи землі, чи будівлі не збирається нікому віддати, продати чи в будь-якому іншому випадку десь відчужити. Хочу на цьому наголосити, щоб не було спекуляцій. Цей заклад є і буде для дітей. Рішення обласної ради в мене є. Тут поки що там немає вказано, що обласна рада буде робити з майном. Тільки четвертим пунктом зазначено рекомендувати обласній державній адміністрації вирішити питання щодо подальшого використання та передачі в оперативне управління приміщення Донецького обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Теплий дім» Київської обласної ради, врахувавши потреби підприємств, установ, заходів, організацій спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області. Воно написано так дуже загально. Але ми готові, я готовий, і ще в 2019 році було рішення Долинської міської ради про те, що міська рада готова прийняти майновий комплекс у власність територіальної громади. Я підтверджую таку готовність і заявляю про те, що ми збережемо це майно, наповнимо його і будемо використовувати для дітей. Якщо таке буде рішення, власне, рішення області передати його нам. Тому прошу менше спекулювати на цій темі. Звичайно, в такому вигляді, як зараз є, він не може, ми не маємо спроможності його отримувати. Але на базі цього майна у нас є бачення, і вже Світлана Мельянівна і Алла Вікторівна, профільний заступник і наш керівник служби у справах дітей прораховували вартість такого утримання, прораховували можливість створення центру соціальної підтримки дітей та сімей, хоча б одного відділення, воно б могло бути як відділення денного перебування сімей з дітьми з обмеженням життєдіяльності. Звичайно, це певне навантаження на наш бюджет, але ми
однозначно з ним справимося. І такі заклики дітей збережемо. В середу на 11 годину буде виїзне засідання там, в теплому домі. Я туди поїду, обов'язково Вікторна Світлана Мельянівна приїде, керівництво служби у справах дітей області. І ми там проведемо таку нараду щодо наступних кроків, як повинно відбуватися, доки там діти будуть, як буде процес ліквідації, можливо, що якісь рішення прийме обласна адміністрація. Так чи інакше, в середу ми проведемо там таку виїзну нараду і за її підсумками ми надамо інформацію депутатам і жителям, які кроки будуть робитися, це буде максимально публічно, прозоро, зрозуміло і виключно в інтересах наших дітей. Це я хотів сказати на рахунок теплого дому.